танцем «Веселка» відкриває фестиваль народний художній колектив ансамбль танцю «Подолянчик» з Хмельницького. Його художній керівник Іван Гуреєв розповів про танцювальні номери, які на конкурс підготував колектив. Ми приготували дуже два цікавих номера. «Подільські ковалі» – це автентичний номер, який був записаний в селі і тепер перенесений на сцену. І «Варварка» – дуже цікавий номер, теж автентичний, але вже оброблений для сцени. Учасниця ансамблю Аріна Гжегожевська займається в колективі 6 років. Розповідає, як відбуваються її репетиції. Спочатку розмінка, а потім танці. Ще одна учасниця ансамблю танцю «Подолянчик» Анна Сивак розповідає про свій сценічний костюм. Я танцюю поліське соло і тут різнокольорова юбочка, фартушок і рубашка. Для учасниці ансамблю Вікторії Гуць танці – родинна справа. Колись моя мама теж танцювала, і коли вона мені показала один танць з всіх, мені дуже сподобалось, і я вирішила попробувати. Софія Бартецька розповідає, що для неї народні танці. Коли людина танцює саме народні танці, вона показує, якою вона народності. Балетмейстер народного ансамблю танцю «Кам'янчанка» Петро Гаврилюк пояснює, чим подільська танцювальна культура відрізняється від інших в Україні. Зокрема, Кам'янець-Подільський називають місто семи культур. І саме ось ці сім культур, які багато віків проживали на території цього міста, вони сформували той неповторний образ подільської культури і, зокрема, подільського танцю. Ми сьогодні, наприклад, на конкурсі танцюємо карапет, а це не зовсім танець, притаманний іншим регіонам. Голова журі, художній керівник національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського, народний артист України Мирослав Вантух, каже, конкурс проходить з 2001 року через кожних 3 роки. В другому турі виступають 34 колективи з 4 областей України. Любий конкурс – це крок вперед до вищого, так би мовити, виконавства культури танцю, до появляються нові постановки. Дякуючи саме цьому конкурсу, ми не тільки зберігаємо українську народну культуру, саме хореографічну, а ми її розвиваємо. Начальниця управління культури Департаменту інформаційної діяльності культури, національностей та релігій Хмельницької облдержадміністрації Оксана Натальська говорить, кожну область сьогодні представляє 10-12 колективів. Вони у 4 підходи – Кіровоградщина спочатку, потім обговорення, далі Вінниччина, Чернівеччина і Хмельниччина завершає конкурсний огляд. Додає, другий тур танцювального конкурсу в Хмельницькому проходить в 6-й від початку заснування. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.